Михайлович, я вам дякую за інтерв'ю. Ви знаєте, сьогодні серйозний такий для вас день, і для України теж, до речі. Ви знаєте, не дуже. От я не відчуваю цього. Я бачу. Я до світу був готовий з другого дня призначення. Я зараз по хулігані навіть. Угу. Оскільки я був би не я, і ви були б не ви, давайте закінчимо анекдотом від Юрія Луценка. Ну, напевно, що тепер можна розповісти це. Перший раз я зустрівся з новообраним президентом Зеленським ще до інаугурації. В його партійному офісі, ну і враховуючи стрес змірництва, я почав, звичайно, займати. Каже, Ребе, можна в суботу пригати з парашутом? Пригати можна, відкривати нельзя. Таке життя.